Воюють на фронті, стоять на варті кордону і порядку. В Україні відзначають День Нацгвардії. Фотографую місцевість до і після прибирання. Українці долучились до всесвітнього екологічного флешмобу. Забракувало скафандра потрібного розміру. НАСА скасувало жіночий вихід у відкритий космос. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі. З вами Ольга Торнер. Добрий день. На сході України окупанти не припиняють провокації, в окремих випадках використовуючи заборонене Мінськом озброєння. Попередньої доби з артилерійських систем 122-го калібру та мінометів бойовики атакували військових поблизу селища Кримське на Луганщині. Гаряче також було неподалік Лебединського, Красногорівки та Новомихайлівки. Загалом за добу 7 ворожих обстрілів. Двоє наших бійців зазнали бойових травм. Вогнем у відповідь українські військові знищили 3 найманців, 5 поранили. Про ситуацію на Світлодарській дозі розповідає Ігор Левенок. Оце що? Це, мабуть, 82-й міномет. Десь же близько. Ти ж близько приходиш біля нас. Передова неподалік селища Луганського. Земля довкола здригається від потужних вибухів. Окупанти ніби оскаженіли. Достовірна інформація про те, що з території Російської Федерації на територію тимчасово непідконтрольної України завезено більше 20 вагонів з боєприпасами різного типу та різних калібрів. Ворог гатить із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Нерідко бойовики пускають у хід ще й панцерники. На даний час, десь 120-й калібр більше всього. Може, з мінометів, може, зі савушки. Хочуть немножко накалити обстановку перед виборами, це зараз очевидно. Напередодні ввечері в цій місцевості було тяжко поранено одного нашого бійця. Нині за життя хлопця борються медики. Ворожі снайпери не дрімають, тож на відкритих ділянках тільки перебіжками. По нам одиночними. Точно не скажемо, що то снайпер. Можливо, снайпер вбив по бійницях. Але й наші військові перед супротивником у боргу не лишилися. Підбили вантажівку з боєприпасами. Ворожа сторона намагалася завести боєприпаси, але наші хлопці відпрацювали удало, як кажуть. Пряме попадання по їхній техніці. З їхньої сторони, мабуть, є втрати. Хлопці зауважують, що ближче до президентських виборів, то гарячіше стає на передовій. Утім, запевняють, дестабілізувати фронт бойовикам не вдасться. Не ті часи. З Донецької області Ігор Левонок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал Інтер. Говорили з внутрішніх. Сьогодні в Україні відзначають День Національної гвардії. Це військове формування із правоохоронними функціями, яке створили із внутрішніх військ МВС у 2014 році. Нацгвардійці пильнують громадський порядок спільно з поліцією, стоять на варті державних рубежів разом з прикордонниками, співпрацюють з СБУ, щоб запобігти терористичній діяльності, а також беруть участь у операції Об'єднаних сил на Донбасі. За 5 років російської агресії Нацгвардія втратила 219 бійців. Особовий склад формування – 45 тисяч осіб. Але у разі потреби його можуть збільшити до 60 тисяч. Командує Нацгвардією генерал-полковник Юрій Аллеров. ЦВК завершила реєстрацію міжнародних спостерігачів на виборах президента України. Їх майже 2,5 тисячі. Росіян серед них не буде. Також міністр юстиції Павло Петренко повідомив, суди напередодні перегонів працюватимуть у спеціальному режимі, а в день голосування – цілодобово, щоб оперативно розглядати скарги стосовно порушення виборчого законодавства. Українські правоохоронці та рятувальники теж перейшли на посилений режим служби. Правопорядок України в день волевиявлення забезпечуватимуть 35 тисяч силовиків. Це і полісмени, і нацгвардійці, і прикордонники. Поліцейські вже взяли під охорону частину дільниць, повідомили в МВС. А в ДСНС створили оперативний міжвідомчий штаб. Там цілодобово чергуватимуть оперативні групи, які вестимуть моніторинг ситуації. Більшість будівель з дільницями для голосувань рятувальники вже перевірили. Біля кожної з них чергуватимуть пожежні пости.
На Львівщині поширюють оголошення, що в день виборів на дільницях нібито перевірятимуть списки призовиків. Що на це кажуть у військкоматах, розповість Христина Гашенко. У гуртожитку університету фізичної культури за документами ЦВК має бути одна з виборчих дільниць Львова, але нікого з працівників тут не бачили. Ні в суботу не було, ні в неділю не було. Приїжджали з комісією наглядачі з Канади чи звідки вони були, то їх ще не було. Люди постійно йдуть сюди, аби перевірити себе в списках, змінити місце голосування, але бачать зачинені двері. Багато людей стареньких, ну, обурювалися, чому нема списків фактично. Члени комісії нарешті з'явились. Кажуть, з 16 членів комісії є лише 8, тому роботи багато і все підготувати не встигають. Люди були записані в списки, але повідмовлялися. І тому була дуже маленька кількість людей. Ми всі папери носимо з собою, розумієте, печатку все з собою, тому що немає сейфу. Те, що виборці не могли вчасно перевірити, чи є їх прізвища у списках – порушення закону, каже голова Львівської обласної комісії. Але через низьку оплату ніхто працювати на дільницях не хоче. Від держави за роботу у день виборів член комісії отримає лише 250 гривень. А чи буде заохочення від штабів – невідомо. Завжди традиційно члени комісії розраховували, хоча мало про це хто говорив, але всі про це знали, на додаткову оплату від неофіційно від штабів кандидатів. Цього року не зрозуміло до кінця, як воно буде відбуватися, бо штаби, я так розумію, десь бояться озвучувати якісь цифри. Порушенням закону є і ось такі оголошення. У селі Суходоля Вуниччини на кожному стовпі на аркушах написано: 31 березня на дільницях перевірятимуть, чи є громадяни у списках тих, хто ухиляється від призову. Так, щоб люди не на вибори не йшли, мабуть. Можливо, комусь то і, як кажуть, вигідно. Подібні оголошення були розклеєні і в Бродах. В обласному комісаріаті кажуть, ніякого стосунку до них не мають, хоча у повідомленнях і вказаний їх телефонний номер. Всі заходи, які проводитимуться з приводу строкового набору на строкову службу, будуть відбуватися з 1 квітня, тобто коли розпочинається офіційна кампанія. Експерти певні, це спроба залякати молодих людей. Для того, щоб знизити явку серед певного покоління виборців і серед чоловічого, відповідно, статі чоловічої. А розрахунок дуже простий. Якась частка населення на вибори не з'явиться. Відповідно, таким чином ви можете збалансувати кількість або прихильників, або опонентів до свого кандидата. Цими оголошеннями зацікавилися в поліції і наразі здійснюють перевірку. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. У Кропивницькому молодь долучилася до всесвітнього екологічного флешмобу. Ідея полягає у порятунку природи від сміття. Спершу активісти фотографують галявину, берег, річки чи лісосмугу, де багато непотребу. Далі прибирають його і роблять світлини довкілля без людського сліду. Ці знімки викладають у соцмережу з хештегами та закликають усіх небайдужих долучатися до ініціативи. Учасники флешмобу вже прибрали територію фортечних валів і поширили фото-відеотолоки. Мета флешмобу – зробити наше місто чистішим. Беріть друзів, приходьте на улюблені місця відпочинку та починайте весело їх прибирати. Один із районів Ужгорода потопає у відходах. Непотріб сюди, усюди, посеред вулиць, на залізничних колях і на березі річки. Стихійні сміттєзвалища виникають щоразу в нових місцях. А самі ужгородці сперечаються, хто ж має прибрати їхні вулиці. Стою буквально за 900 метрів від центра міста. Ну, нехай буде кілометр. Не під лісом, не десь за містом. Буквально за 5 хвилин від центру. Ось це відео Тибарій відзняв під час прогулянки зі своїм улюбленцем. Вирішив піти до річки, де в дитинстві відпочивав з друзями. Та не повірив своїм очам. Я кожен день проводив тут час. З друзями ходили, постійно купалися на річці. Але в таких умовах тепер, ну, тут аж ніяк не відпочинеш. Сміттям засипані узбережжя, колії, футбольне поле і навіть джерело з мінеральною водою. У міській раді кажуть, про ситуацію знають. Утім, територія має балансоутримувача. Дане сміттєзвалище знаходиться на ухилі в охоронній зоні залізничної колії. Згідно закону України про благоустрій, організації, установи, підприємства, яким надані земельні ділянки в користування, зобов'язані забезпечити належний благоустрій.
Балансоутримувачем є «Укрзалізниця». Від коментарів на камеру там відмовляються. Телефоном розповідають, утримують територію лише біля колії. А сміття розкидане далеко за її межами. Не раз писали звернення у міську раду з проханням прибрати, але марно. Органи місцевого самоврядування зобов'язані забезпечити ліквідацію несанкціонованих і неконтрольованих звалищ відходів згідно 21 статті Закону України про відходи. Просимо вжити заходів щодо усунення самовільного нагромадження сміттєвих відходів. Керівництво «Укрзалізниці» запевняє, територію прибирали, однак чистота тут надовго не затримується. Відхрещуються від ділянки і в компанії, яка відповідає за вивезення сміття у місті. Кажуть, встановили габаритний контейнер для поселення ромів, розташованого поруч. На сьогоднішній день там знов і знов оці сміттєзвалища з'являються. Тут, звичайно, потрібно проводити з ними виховну роботу. 40% є заключених угод на даній території. Це надзвичайно мало. Доки чиновники з'ясовують, хто має прибирати, купи сміття й далі зустрічають туристів на в'їзді в місто. Їде через Кам'яницю, через Невицьке, там гарні зелені гори. І ось Ужгород зустрічає з таким сміттєзвалищем. Це плачевна ситуація. Ужгородець Тибері закликає мерію організувати людей, щоб провести толоку. Хлопець сподівається, що його таки почують. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. У столиці подружжя волонтерів влаштували притулок для безхатьків. Для цього виняли дві квартири. Їхні мешканці – переважно пенсіонери та люди з інвалідністю, які не можуть вижити на вулиці, але прагнуть змінити своє майбутнє. Докладніше в сюжеті Катерини Сривкової. Кому на вулиці хорошо жити? На вулиці жити – це ще так. Якщо ще бачиш, а так як мені, що я не бачу, то це взагалі, це страшно. Микола опинився на вулиці через катаракту. Чоловік не місцевий, працював доки міг, жодних родичів у нього не лишилося. Тож, коли втратив зір, йти вже було нікуди. Як працював, жив на квартирі, все. А потім, вже, як я не працював, вже за квартиру не було чим платити. Немає чим платити, немає де жити. То я тоді останнє время, там де робив в охрані, то там на базарі я трохи проживав. Притулок створили саме для таких, як Микола, хто через стан здоров'я неспроможний вижити на вулиці. Люди мешкають у двох квартирах, орендованих коштом волонтерів. Одночасно тут можуть проживати 12 осіб. Олексій каже, допомагати вирішив, бо свого часу усе відчув на собі. Теж колишній бездомний, я майже 4 роки прожив на вулиці. Наша ціль не просто там нагодувати людину, там підлічити, відновити документи. Наша ціль – зробити так, щоб людина пішла з вулиці. Безхатькам допомагають відновити документи, забезпечують їжею, ліками та психологічною допомогою. Тут кожен з мешканців намагається приносити користь, як уміє. Вяжу носочки. Може бути, кому-то треба буде. От у нас є кому носити. Хоч і на інвалідному візку, Андрій тричі на день готує їжу для усіх мешканців притулку. Андрій теж не киянин, винаймав квартиру. Працював на будівництві та через хворобу втратив і роботу, і житло. Колишня дружина – єдина близька людина, наразі у психіатричній лікарні. Андрій понад 2 роки жив на вулиці. Каже, ледь не наклав на себе руки. Я вже так відчаявся. Я дуже боявся, щоб не почати пити, бо тому що я колись дуже сильно пив, потім я це діло забросив, добрався я до лісу. Але так вийшло, що мене просто побачили. Безхатченки можуть перебувати у притулку стільки, скільки необхідно, щоб оговтатися та обрати для себе іншу долю. В залежності від бажання людини ми оформлюємо і або в геріатричний там державний заклад, або шукаємо для неї християнський, або там якийсь приватний притулок. А тих, хто в змозі заробляти самі гроші, але таких дуже мало, тим ми допомагаємо влаштуватись на роботу. Майже за 3 роки тут допомогли близько 100 безхатьків. Більшість із них пішли з вулиць. Катерина Сирокова, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал «Інтер». Святкування Дня волі у Білорусі закінчилося масовими затриманнями. З центра Мінська поліцейські доправили у відділок 1,5 десятка активістів, опозиційних політиків та музикантів. Правопорушень їм не інкримінували, лише провели профілактичну бесіду. Склали протокол і надвечір відпустили.
25 березня минув 101 рік від створення Білоруської Народної Республіки. Як самостійна держава вона проіснувала лише рік, але стала символом для нинішнього національного руху в країні. Щоправда, білоруська влада День волі офіційним святом так і не визнала. Власти не признают, ну, потому что он же, его приверженцы обычно противники действующей власти. Вот этого вот праздник радости душевной, особо там никогда на государственных праздниках не ощущаешь. На Близькому Сході не припиняються обстріли між Ізраїлем та Газою. Тель-Авів стверджує, уночі палестинці випустили ракету по південних районах країни. Минулося без постраждалих. Представники Хамасу також заявляють, що Ізраїль і далі завдає ударів, попри досягнуті за посередництвом Єгипту домовленості стосовно перемир'я. Ситуація загострилася напередодні, коли випущений палестинськими радикалами снаряд поранив 7 людей у передмісті Тель-Авіву. У відповідь єврейська держава обстріляла цілі на всій території анклаву. Британський парламент узяв на себе контроль над розлученням з ЄС. Напередодні депутати підтримали пропозицію консерваторів висловитися за різні сценарії виходу з глухого Брексит-кута. Голосування відбудеться у середу. Які саме альтернативи запропонують депутатам, не уточнюється. На думку ЗМІ, серед варіантів можуть бути проведення другого референдуму, розлучення із ЄС без угоди, збереження тісних зв'язків із Євросоюзом тощо. Натомість очільниця британського уряду, попри попередній провал Брекзит-договору, не втрачає надії переконати парламентарів стати на її сторону. Угода, якою пропонує компроміс, це для того, щоб дотриматися рішення референдуму і зберегти довіру до нашої демократії. Якщо палата підтримає цей документ, ми зможемо вийти з ЄС менше ніж за 2 місяці. Пентагон надає мільярд доларів на спорудження муру на кордоні з Мексикою. Це перші гроші, виділені після підписання Дональдом Трампом указу про надзвичайний стан задля отримання коштів на стіну в обхід Конгресу. Загалом на зведення потрібно майже 6 мільярдів доларів. Сенатори-демократи вже заявили, що Пентагон оголосив про фінансування будівництва без погодження з відповідними комітетами. У Венесуелі знову блекаут. Масштабне вимкнення електрики трапилося одразу в кількох штатах. Без світла залишилися і райони Каракаса. Зокрема, в центрі, де розташовані президентський палац і більшість міністерств. Влада закрила метро у столиці. В уряді заявили знеструмлення через кібератаку на гідроелектростанцію. Попередній блекаут охопив майже всю Венесуелу 7 березня. Відновити енергопостачання вдалося лише через 5 днів. Я не знаю, що відбувається, чи це сталося через брак технічного обслуговування. Ми, звичайні люди, єдині, хто від цього потерпає. Хіба це можливо, щоб країна з такими грішми, з такою кількістю відновлюваних ресурсів помирала з голоду? Ми не витримуємо більше, нічого немає, ані служба, ані послуг. Держава – банкрут, усі кошти розікрали. Знедолених коней рятують у французькому департаменті Орн. У місцевому притулку прихистили скакунів, над якими колись знущалися господарі. Як живеться тваринам у новому середовищі, дивіться далі. Незрячі коні Маркус та Тіт потроху повертаються до нормального життя. Цих двох відібрали в господарів, які жорстоко з ними поводилися. Тепер вони живуть на півночі Франції у притулку для скакунів, організованому спільнотою зоозахисників. І навіть пастися ходять лише під наглядом доглядачів. Притулок почав діяти 5 років тому, і за цей час тут зібралося понад 200 коней, поні та навіть ослів, які постраждали від людських рук. Багатьох із них колишні господарі залишили просто посеред поля, декого не поїли і не годували. Щороку мешканців притулку більшає, з ними працюють 20 доглядачів та 40 волонтерів. Щороку нам доводиться будувати нову стайню. Одну ми звели як місце для лікування, тут є конструкції, щоб підіймати коней, які самі не можуть встати, а також медпункт. Половина коней, як ці незрячі Маркус та Тіт, уже ніколи не покинуть притулку. Це або дуже скалічені долою, або ж старі тварини, які пристосовуватися до нових господарів уже не зможуть. Але інша половина копитних тут тимчасово. Спільнота радо підшукує їм дім. Доки не з'явився притулок, коні були розкидані по всій Франції в різних притулках. Було дуже складно організувати пошук нових власників для цих тварин, бо ми навіть не знали, які вони за характером. Сьогодні всіх коней ми перевезли сюди, тож тепер зможемо
зможемо краще розуміти особливості кожного з них і підібрати їм відповідну домівку. Тварин новим власникам віддають вакцинованими із усією потрібною документацією. Ціна теж символічна. У притулку кажуть, найохочіше люди забирають ослів та поні, а ось коней прилаштувати складніше. Більшість шукає скакунів для перегонів, а жеребці з притулку, які пережили знущання, часто до цього не готові. Вони завітають до нас додому, щоб оцінити, чи можемо ми собі взяти поні, чи відповідаємо всім критеріям. І аж після цього запропонують нам варіанти, і ми приїдемо подивитися на них. Майбутніх господарів і умови утримання тварин перевіряють дуже прискіпливо. Працівники притулку вимагають, щоб їхнім вихованцям виділили щонайменше гектар землі, стайню з надійною покрівлею, а головне – забезпечили щоденний догляд. Віталія Кушмарук, новини, телеканал «Інтер». Шведський митець записав на платівку шипіння таблеток. Олександр Хоглюн каже, щоб підібрати ідеальне звучання, перепробував медикаменти з різних країн. Найвиразнішою, на його думку, німецькі пігулки. Доробок шведа дуже схожий на скрипіння старої платівки. Хоглюн вважає, саме ці звуки створюють в оселі атмосферу затишку. Хоча така музика до вподоби далеко не всім. Спочатку я дуже багато слухав, як звучать таблетки шипучки, і визначив 10 найкращих. Тоді я експериментував з різними видами скла, з різною кількістю води і навіть записував у різних приміщеннях, щоб відшукати найсприятливіші умови для запису коротких звуків. Учасників 24-ї української антарктичної експедиції напередодні проводжали в Києві. На станцію «Академік Вернадський» вирушили 12 полярників. Що планують досліджувати та які особливості цьогорічної зимівлі? В матеріалі Магди Кривов'яз. Наталія – одна із двох жінок, які вперше за останні 20 років увійшли до складу учасників антарктичної експедиції. Її місія – стежити за здоров'ям полярників. Жінка розповідає, щойно почула про конкурс, одразу ж подала заявку. Найважче, як і для всіх, мабуть, те, що це далеко ізоляція від родини. Крім того, що я лікар на станції, я маю ще наукове навантаження. Це біологічні дослідження, геофізичні і медико-фізіологічні також. Якщо для Наталі це перший такий досвід, то для Олександра ця експедиція вже п'ята. Він метеоролог, каже, їде, бо не може залишити свою дослідницьку програму. Найважчу новину про від'їзд полярника сприйняла родина. Ну, всі скучають, вони плачуть. Вчора плакали, лізли мені прямо в сумку. У мене діти маленькі. Ну, жена знала, що так буде. В цей раз мені дуже сильно подобалася команда. Во-вторых, у мене є своя програма океанологічних дослідувань, яку мені потрібно далі продовжувати, щоб побачити потім динаміку, як це все води під шельфовими ледниками там розпресняються і уходять. Учасників уперше відібрали на відкритому конкурсі. Свої заявки надіслали майже 180 охочих, однак відібрали лише 12. Протягом місяця їх готували в спеціальному центрі. Вони навіть жили в умовах, наближених до тих, що будуть на станції. Це потрібно для злагодженої роботи команди, каже керівник експедиції. Цьогоріч у планах його команди продовжити досліджувати зміну клімату, озонову діру, популяцію пінгвінів та їй нові напрямки роботи. Будемо досліджувати поширення мікропластику в організмах, досліджувати зараз більше, складати базу даних по міграції кітів, яка раніше не робилася, дослідження нові от, власне, іоносфери. Зараз проводяться це дослідження магнітного поля Землі. Також будуть досліджувати, як на працездатність самих полярників впливають такі явища, як короткий день чи полярна ніч. Прибудуть науковці на станцію саме напередодні президентських виборів. Кажуть, осторонь не залишаться, проголосують прямо на станції. Це буде найвіддаленіша антарктична виборча дільниця. Магда Кривяз, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». НАСА скасувала перший в історії суто жіночий вихід у відкритий космос. Запланована на 29 березня, прогулянка за межі МКС астронавток Енн Маклейн і Крістін Кох неможлива через брак відповідного скафандра. Виявилося, що на станції був лише один костюм потрібного розміру, а підготувати другий не встигли. Вихід у відкритий космос двох представниць прекрасної статі планували провести в межах місячника історії жінок. Керувати ним з Землі також мали співробітниці НАСА.
Такими були головні події на цей час. Більше новин у нашому вечірньому випуску. Я бажаю вам вдалого дня та гарного настрою за будь-якої погоди. До завтра.